Військові, лікарі, рятувальники чи волонтери – хто сьогодні насправді є героями міста? Юні журналісти з'ясовували у пересічних громадян на вулицях Запоріжжя. Тепер на це питання відповідають представники міської влади. Герої – це наш народ, це українці, дійсно. Якщо вибрати по категоріям, хто найуспішніше, хто найбільше вкладає в перемогу і допомагає фронту, я думаю, що, звичайно, захисники. На першому місці захисники. І звучало самі найвищі, мабуть, наші герої – це ті, які віддали своє життя, своє здоров'я саме за нашу Україну. Справжніми героями під час повномасштабної війни стали і освітяни Запоріжжя, адже вони не тільки навчають дітей у складних умовах воєнного часу, але й активно допомагають наближати перемогу. Наші освітяни працюють в пунктах незламності, в територіальних інформаційних центрах. Вони є ключовими в роботі можливого розгортання пунктів евакуації. Це те, що взагалі не стосується освіти. І повірте мені, не дивлячись на комендантські години, з початку війни, освітяни телефонують керівнику департаменту і питають лише одне питання – чим ще допомогти? Також дітей цікавить, які якості героїв можна вважати найважливішими. Це, в першу чергу, віра, надія, любов, звісно, рішучість, так як ми народ сильний. І рішучості нам зараз необхідно, щоб у всіх була і у дітей, і у дорослих. Це професіоналізм. І як не дивно на даний час, я б додавала, що це доброта і милосердя. Постає питання і медіаграмотності. Хто має відповісти юнацтву, що є добре або ні? Мені дуже подобається підхід до виховання і навчання в єврейських школах, коли старші учні допомагають меншим. Отакий формат ми створювали і в нашій телешколі, і будемо створювати. І в навчанні медіаграмотності має бути, скоріш за все, той самий принцип. Вчитель, зрозуміло, він має бути компетентним, це може бути і вчитель мови, і інформатики, ну я не знаю, може бути будь-який вчитель, який цьому навчиться. Але потім він має передати оці свої знання старшокласникам. Другий день фестивалю продовжився зйомками юних журналістів на різних локаціях. Наступний буде присвячено темі «Зелене перетворення». Дискутуватимуть про екологію взаємовідносин та щодо інших цікавих питань. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.